Донедавна у цьому приміщенні кипіла робота. Усе для того, аби менш ніж за 3 тижні відкрити сучасну ПЛР-лабораторію та провести налагоджувальні роботи. Сучасне обладнання та навчені фахівці зможуть діагностувати у Кременчуці COVID-19. Сьогодні завершальний етап робіт по підготовці до пуску нашої лабораторії. Ми сьогодні проходимо етап підготовки персоналу і наладки обладнання. Приїхала представник київської компанії, яка постачає дане обладнання, вона високо оцінила рівень підготовки наших працівників, організацію самого приміщення, організацію самої ПЦР-лабораторії. Будівля лабораторії відповідає вимогам біологічної безпеки, адже розташована окремо на території перинатального центру, з окремим входом і виїздом. До того ж, саме приміщення лабораторії має 3 входи, що, на думку фахівця з Києва, є безумовною перевагою. Взагалі, завжди, коли говорили про ПЦР-лабораторію, основне требування було, і той, що ВОЗ-система, це окреме стояще здання. Мало хто собі це може дозволити. Що тут взагалі мені дуже подобається? Це 3 входи. Вход для персоналу – окремо. Вход для проби – окремо. Вход для выхода пробы отдельно. Не пересекается ни проба персонала, что это очень важно для СЭС. Но таких вариантов, скажем так, нету. Вот такого варианта я не встречала. Вот сейчас это просто идеально построена лаборатория. Зразки біологічних матеріалів потенційно небезпечні, тому за нормами безпеки повинні рухатися лінійно, не перетинаючись з персоналом. Для цього передбачені шлюзові вікна та окремі двері. Проби, коли поступають від пацієнтів, они должны входить через отдельную дверь. Они поступают в отдельную дверь, поступают в специальную комнату, где ее сортируют, и после этого проходят через этап выделения, потом этап амплификации и детекции. После этого она идет вот на утилизацию автоклавирования, и после этого через отдельную дверь выносится и выбрасывается. Персонал входит через другую дверь, чистую, не пересекающуюся ні з пробами, ні з вибросом. Облаштована лабораторія сучасним спеціальним обладнанням, як от ламінарними шафами для захисту персоналу та іншими приладами для діагностики вірусу. Є кімната з усіма вигодами для співробітників. Необхідне обладнання закупили за допомоги небайдужих кременчуцьких підприємців та містян. За рахунок коштів з міського бюджету виконали ремонтні роботи. Лабораторія хоч сьогодні готова працювати. Сьогодні ми вже можемо говорити, що наша лабораторія готова робити аналізи прямо зараз. Але нам треба пройти досить складний шлях бюрократичний. Все залежить зараз від чиновників в Києві. Ми отримали кілька листів, по яким нам рекомендують звернутися після карантину, прийти у вересні і таке інше. Це точно не для нас. Ми зараз знайдемо можливості і зробимо так, щоб ця лабораторія якомога швидше запрацювала і стала в стрій. Вона зараз потрібна вкрай і Кременчуку, потрібна і Полтавщині. Ми готові допомагати районам, в яких теж така сама, як і в нас, черга зараз по тестам. На сьогодні ви знаєте, що ми здали 300 тестів, а отримали зранку лише 2. Тому без цієї лабораторії ситуацію змінити неможливо. Юлія Мартиненко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.